два рази в місяць міський голова і заступники міського голови проводять особисті прийоми громадян, де чують з перших густ проблеми, які є в людей. Але для того, щоб більш оперативніше отримати інформацію, тому що деколи люди чекають по декілька місяців, щоб попасти на прийом, а необхідно швидше проінформувати чи повідомити про якусь проблему, було запропоновано підписане розпорядження про створення функціонування постійно діючої гарячої лінії, коли визначені певні години, певні дні, що люди мають можливість подзвонитися і особисто поспілкуватися чи з міським головою, чи з секретарем міської ради, чи з будь-ким із заступників, розказати про свою проблему, або сказати про якусь іншу проблемну ситуацію, або дати пропозицію чи ініціативу, що необхідно покращити в місті. Сьогодні, в перший день роботи гарячої телефонної лінії, в міськраду звернулося шестеро тернополян. Здебільшого людей турбують побутові проблеми. Була й скарга на один із закладів громадського харчування на те, що там голосно звучить музика. Все це фіксується на листках особистого прийому, де зразу відповідні служби отримують доручення, яким чином потрібно відреагувати або які заходи зробити. Тобто кожен дзвінок є зафіксованим і за результатами кожного дзвінка буде відповідне реагування. Основна мета – це покращити якість спілкування, більш оперативніше отримувати інформацію від тернополян і, відповідно, щоб було краще реагування на ті проблеми, які існують в місті. Наступного разу з міським головою Сергієм Надалом тернополяни зможуть поспілкуватися 28 лютого за номерами 52, 59, 62, 52, 20, 21. Коли та за якими номерами телефонів можна буде поспілкуватися із заступниками очільника міста та секретарем ради, можна знайти на сайті Тернопільської міськради. Там є відповідний графік.